Добрий день, дорогі друзі! Щиросердечно вітаємо вас з нагоди вашого свята – Дня працівників соціальної сфери. У першу неділю листопада країна вшановує соціальних працівників – людей, на яких покладена дуже відповідальна і почесна місія. На сьогодні соціальна робота стала частиною політики держави. До спеціалістів установ соціальної сфери висуваються дуже високі вимоги. І в чому б не полягала ваша робота, основна мета діяльності – допомогти людям, а головна риса характеру – людяність. Ваша праця сповнена гуманізму, милосердя, тепла. Усі ви небайдужі до людських проблем, завжди відкриті для спілкування з тими, хто потребує допомоги. Ветерани війни і праці, громадяни похилого віку, інваліди потребують особливої уваги та турботи з боку держави. Завдяки органам державної виконавчої влади, органам місцевого самоврядування і завдяки тим, хто займається повсякденним цих людей, зокрема. Управління Пенсійного фонду в Україні, Управління праці та соціального захисту населення, Територіального центру обслуговування пенсіонерів та одиноких непрацездатних громадян, Районного центру зайнятості, Новосинявського будинку-інтернату для одиноких людей похилого віку та інвалідів, Районного центру реабілітації дітей-інвалідів «Надія», Районного центру для сім'ї дітей та молоді, Фонду соціального страхування від тимчасової втрати непрацездатності, Фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань, Державної інспекції праці. Тобто усіх працівників соціальної сфери, які в першу неділю листопада відзначають своє професійне свято. Тож зі святом вас, шановні! Щастя, що прийшло важкі дні назавжди.
що прийшло важкі дні назавжди, щоб радості жили і родину берегли завжди, завжди. Де ви світі не були, та дорога вас туди завжди вела. Там, де радості не вас рідня, я бажаю вам усім щастя, що прийшло важкі дні назавжди. Тисячі людей відчувають вашу турботу, увагу, доброзичливість, бо ви щодня допомагаєте їм справитись з нелегкими життєвими обставинами і тим самим реалізуєте активну соціальну політику держави. З найщирішими вітаннями з нагоди професійного свята Дня працівників соціальної сфери України до вас звертається заступник голови селищної ради Лакуста Світлана Віталіївна. Доброго дня, шановні працівники соціальної сфери. Дозвольте мені від імені голови Старосинявської селищної ради Здецького Віталія Едуардовича, від виконавчого комітету селищної ради та від себе особисто привітати всіх вас святом – Днем працівника соціальної сфери. Соціальна сфера – це особлива галузь, яка на сьогоднішній день знаходиться найближче до людей. Саме ви, працівники соціальної сфери, допомагаєте вирішувати проблеми одиноким, ветеранам, малозабезпеченим, пенсіонерам, інвалідам, безробітнім та іншим незахищеним верствам населення. Люди вірять вам, вони знають і розуміють, що коли б вони до вас не звернулися, ви завжди їм допоможете. Тож прийміть напередодні вашого професійного свята теплі і щирі слова вдячності за вашу нелегку, але таку потрібну роботу, за ваш професіоналізм, за вашу доброту і милосердя, за те, що ви завжди допоможете, підкажете, зрозумієте, що ви робите все можливе, аби життя наших громадян було більш соціально захищеним. Я бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба, достатку, благополуччя вашим родинам, гідних зарплат і всіх людських благ. Святом вас! А зараз дозвольте мені виконати ще одну приємну місію і нагородити кращих працівників соціальної сфери. Відповідно до розпорядження Старосинявського селищного голови, похвальною грамотою Старосинявська селищна рада за сумлінне ставлення до виконання професійних обов'язків та з нагоди відзначення професійного свята Дня працівника соціальної сфери нагороджує Білик Любов Анатоліївну, соціального робітника відділення соціальної допомоги вдома Старосинявського територіального центру соціального обслуговування. Благодир Світлану Михайлівну, бухгалтера Старосинявського центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів «Надія» Старосинявської селищної ради. Ганжул Віру Степанівну, помічника вихователя Старосинявського центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів «Надія».
державної адміністрації. Знаєвську Оксану Станіславівну, соціального працівника Старосинянського територіального центру соціального обслуговування, надання соціальних послуг. Коцупей Олену Васильівну, головного спеціаліста відділу з питань праці, соціально-трудових відносин, надання негрошової допомоги управління соціального захисту населення Старосинянської райдержадміністрації. Мамчур Людмилу Анатоліївну, молодшу палатну сестру Новосинявського будинку-інтернату для громадян похилого віку та інвалідів. Поліщук Людмилу Анатоліївну, фахівця із соціальної роботи Старосинявського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Старосинявської селищної ради. Тарнавську Валентину Васильівну, головного спеціаліста Старосинявського відділу з питань призначення та перерахунку пенсій Старокостянтинівського об'єднаного управління Пенсійного фонду України Хмельницької області. Та Хміль Оксану Миколаївну, завідувача Старосинянського сектору обслуговування громадян Старокостянтинівського об'єднаного управління Пенсійного фонду України Хмельницької області. І на закінчення ще раз хочу привітати вас всіх з вашим професійним святом. Вітального слова запрошуємо голову районної державної адміністрації Русого Ігоря Петровича та голову районної ради Франчука Василя Володимировича. Шановні присутні, запрошені, своєю присутністю ми хочемо вшанувати величну, подвижницьку, важку, але таку гуманну працю працівників соціальної сфери. Ми прекрасно сьогодні всі розуміємо, що саме ви стоїте на передовій вирішення багаточисельних проблем, з якими стикаються сільські мешканці нашого району. У відповідності до указу президента України від 1999 року з метою вшанування праці відзначаємо День працівника соціальної сфери. На сьогоднішній день в Україні це більше 150 тисяч працівників, які виконують важливу соціальну місію. В нашому маленькому, славетному Старосинявському районі таких більше 133, які працюють в 10 організаціях різних, я їх не буду перераховувати. Хочу сказати, що це наше свято, наше спільне. Тому що кожен день до вас, до нас йдуть люди. Люди йдуть своїми життєвими проблемами. І всі ми разом прагнемо розрадити
допомогти вирішити всі проблеми. Район малий, а проблем дуже і дуже багато. Це і дороги, це і телефонний зв'язок, це і соціальні допомоги і виплати субсидій. Я гордий тим, що ми всі разом з вами забезпечили роботу оцих 10 установ. І неважливо, кому вони підпорядковані, чи селищній раді, чи державній адміністрації, чи державі, чи, можливо, вони підпорядковані іншим структурам. Саме головне, що вони діють, функціонують і функціонують ефективно. Я хочу вам теж щось таке ще приємне сказати, щоб ви, напевне, відчули вагомість нашої праці. Відбулася сесія районної ради позачергова. І ми приймали зміни до бюджету, які були викликані тим, що більше 560 тисяч, дякую Василю Володимировичу, ми маємо в кінці кінців, в результаті спільної праці адміністрації, управління соціального захисту, районної ради, селищної ради виділити на придбання житла нашому уродженцю Старосинявського району Більдяєву, який мужньо захищав наші рубежі на сході і втратив життя і здоров'я. Оце найбільше досягнення, тому що конкретна людина молода, конкретна сім'я нашими спільними потугами, а вони були непрості, отримує житло. Це ж прекрасно. Так. І сьогодні гроші є на казначейському рахунку. Питання в тому, що ще треба здійснити технічні процедури, і все буде добре. Шановні працівники соціальної сфери, хочу сказати, все в нас буде добре. Тільки треба час, терпіння, взаємоповагу, взаєморозуміння і розуміння того, що ми з вами ходимо одними стежками по тих самих вулицях, що ми з вами разом радіємо ясному сонцю чи першому снігу, що ми разом з вами ростемо дітей і онуків. І ніхто до нас з Летичівського району, з Старокостянтинівського, з Красилівського не прийдуть вирішувати наші проблеми. Ми їх маємо вирішувати спільно з вами. Сьогодні від імені районної державної адміністрації щиро дякуємо за вашу працю, наполегливу, фахову працю, яка не тільки вимагає знань і навиків, а і праця, яка вимагає теплоти ваших сердець і ваших душ. Я вам за це дякую. Я знаю одне, що з усіма завданнями, з усіма викликами часу ви будете справлятися так, як ви до цього робили, і будете справлятися ще краще. Тому низький вам уклін, здоров'я, благополуччя вам, щастя в родинах, достатку і миру нашій стражденній українській землі. Слава Україні! Шановні працівники соціальної сфери, напередодні професійного вашого свята дозвольте від імені депутатів районної ради, від себе особисто привітати вас з вашим професійним святом, побажати вам всіляких гараздів, в першу чергу міцного здоров'я, сімейного затишку, мирного неба, великого вам людського і професійного терпіння, яке особливо потрібне вашій нелегкій професії. Достатку, миру, радості, благополуччя, гідних заробітних плат і всього найкращого. Віри в краще майбутнє. Зі святом вас! Шановні працівники соціальної сфери,
Прийміть найтепліші та щедрі привітання з вашим професійним святом. Хай у ваших домівках завжди панують мир та злагода, любов і достаток. І дозвольте мені зачитати для нагородження кращих із кращих працівників соціальної сфери спільними грамотами голови районної державної адміністрації Русова Ігоря Петровича та голови районної ради Франчука Василя Володимировича за високий професіоналізм, сумлінне і добросовісне виконання своїх професійних обов'язків. Нагороджується Просишина Світлана Михайлівна, начальник відділу з питань праці і соціально-трудових відносин, надання негрошової допомоги та послуг управління соціального захисту районної державної адміністрації. Стоян Тетяна Вікторівна, головний спеціаліст Старосинявського центру обслуговування громадян Староконстантинівського об'єднаного управління Пенсійного фонду України Хмельницької області. Нагороджується Ціхановська Валентина Володимирівна, начальник відділу бухгалтерського обліку управління соціального захисту населення райдержадміністрації. Почесною грамотою Хмельницької обласної організації професійної спілки працівників державних установ України нагороджується Каспрук Оксана Валеріївна, головний спеціаліст з питань опіки, піклування, усиновлення та сімейних форм виховання Служби у справах дітей районної державної адміністрації. Грамотою Департаменту соціального захисту населення Хмельницької обласної державної адміністрації нагороджується Далека Наталія Степанівна, головний спеціаліст відділу обробки документів Управління соціального захисту населення районної державної адміністрації. Ще раз усіх зі святом! Хай легко працюється, добре живеться, все вміється, множиться і додається. Здоров'я міцного, щастя без краю, усього найкращого щиро бажаю. Привіт, дарунок, це музичне вітання. Вишня п'янка зацвіла,
пісеню, дивовну не сміла, там за тином, за душу, вишенянко зацвіла, полетіла з місяченько, де любовку не сміла. Піклуючись про людину, її майбутнє, забезпечуючи надання соціальних гарантій, допомоги тим, хто потрапив у нелегкі життєві ситуації, ви, працівники соціальної сфери, робите вагомий внесок у розбудову демократичного громадянського суспільства. Нехай добро до вас щоднини прибуває, хай струмінь чистої джерельної води, хай зло з далекими стежками обминає, а радість поруч йде в житті завжди. А ця пісня нехай для вас буде дарунком. На стару хату, не заможну, не багату, падав сніг у мою душу, наче білий птах. А як падать перестав, він то у небі місяць став, він розповів, що бачив тебе у чужих краях. За морів, за лісів, далеки принесуть по весні лелеки, твій привіт і пісні, зі спеки, що зігріють вісні. Лелеки, не несіть, не несіть, не треба той привіт віднесіть, по небу загубіть всі пісні, у ночах не візьму їх, не хочу. Я хотів любов забути, сам як місяць в небі бути, птахом до зірок літати і ночувати в раях. Але є розлука в світі, і не можу я злетіти по політу мого крила у чужі края. За морів, за лісів, далеких принесуть по весні лелеки, твій привіт і пісні, зі спеки, що зігріють вісні. Лелеки, не несіть, не несіть, не треба той привіт віднесіть, по небу загубіть всі пісні, у ночах не візьму їх, не хочу. За морів, за лісів,
дала, яких принесуть по весні, лелекий твій привіт і пісні, зі спеки, що зігріють вісні. Лелеки, не несіть, не несіть, не треба той привіт віднесіть, по небу загубіть всі пісні, у ночах не візьму їх, не хочу. Заборів за лісі, далеких принесуть по весні, лелеки, твій привіт і пісні, зі спеки, що зігріють вісні. Лелеки, не несіть, не несіть, не треба той привіт віднесіть, по небу загубіть всі пісні, у ночах не візьму їх, не хочу. Заступнику начальника управління соціального захисту населення районної державної адміністрації, голові профкому працівників соціальної сфери Полюляк Тетяні Васильівні. Доброго дня всім! Доброго дня вам, шановні колеги! Надзвичайно приємно, що сьогодні ми всі разом святкуємо наше свято професійне. Як би тим не було, але соціальна сфера, вона нероздільна. Ми всі разом робимо одну справу по захисту, соціальному захисту населення нашого району. Починаючи від народження і закінчуючи глибокою старістю. Від кожного з нас, від нашої спільної роботи залежить, як відзиваються про нас люди, як вони живуть і хто їм надасть допомогу. Тому я щиро вас всіх вітаю свято нашим професійним. Терпіння вам всім, добра, злагоди, здоров'я, щастя, радості, миру, щоб ми могли надалі допомагати людям, щоб люди знали, куди звернутися, щоб вони знали, що ми їм допоможемо. І від імені профспілкової організації працівників соціальної сфери хочу нагородити від голосної профспілкової організації нагороджується Ліскова Людмила Миколаївна за сумлінну працю, за довгорічну працю в управлінні соціального захисту населення. Запрошуємо директора Старосинявського територіального центру соціального обслуговування надання соціальних послуг Чорного Петра Васильовича. Соціальній сфері. Прийміть щиріші вітання, найкращі побажання з нагоди професійного свята Дня працівників соціальної сфери. Я перш за все хотів би подякувати вам усім за те, що яку важливу справу ми з вами виконуємо. Ми допомагаємо людям, які опинились в різних складних життєвих обставинах. Це люди похилого віку, інваліди, пенсіонери, діти-сироти, безробітні, ветерани війни і праці. Ми йдемо на допомогу їм, яка б погода не була, чи дощ, чи сніг, чи жарка сонячна погода. Ми йдемо, не дивлячись, чи ми самі хворі, йдемо до них, до їхніх домівок,
чи відвідуємо їх у лікарні. Це таке наше покликання. Покликання допомагати людям. Це є у нас така риса характеру. Співчуття, доброта, взаєморозуміння, любов. Святогорець Паїсій писав: «Допомагайте людям цією душею, всім серцем, і вам простяться ваші гріхи». От яка важлива наша професія. Професія соціального працівника, соціального робітника, професія творити добро людям. Така повсякденна увага, підтримка і допомога є важливою складовою реалізації державної соціальної політики, в центрі якої є людина. Бажаю вам та вашим родинам міцного здоров'я, миру, злагоди та добробуту, щастя, домашнього затишку і тепла, реалізації задумів нових творчих здобутків. Хай спільним зусиллям і спільною працею будується щасливе майбутнє України, добробут і гідне життя громадян нашої громади. Натхнення вам і творчих успіхів у вашій благородній справі. Я також хотів би привітати грамотами, сказати: краще ні, не можу, тому що краще в мене всі. Я не можу сказати, що окремо людину, яку можна нагородити. У мене в центрі працюють всі із кращих. Ну, за дорученням директора департаменту соціального захисту Світлани Вухомської хочу нагородити грамотою Скакун Валентину Іванівну. За вагою особисто власності розвитку соціальної праці та соціальної праці, високий професіоналіст та з нагоди для працівників соціальної сфери. Хмельницької обласної організації профспілки працівників соціальної сфери нагороджується Процишину Раїсу Юр'їну, спеціального робітника відділу соціальної допомоги зона, соціальної сфери та допомоги. За сумнівну працю, високий професіоналіст, активну професійну роботу та з нагоди професійного свята для працівників соціальної сфери. Олександр Чуць. Почесною грамотою Хмельницької обласної організації профспілки працівників соціальної сфери нагороджується Трунтик Надію Яківну, бухгалтера соціальної соціальної сфери. За сумнівну працю, високий професіоналіст, активну професійну роботу та нагоди професійного свята для працівників соціальної сфери. Грамотою Старосадянського територіального центру соціального обслуговування надання соціальних послуг нагороджується Осадчук Інну Вікторівну за активну участь та добросовісну роботу соціального обслуговування громадян такого віку. Та навідана робота, високе почуття обов'язку та громадська позиція виявлена у непростих умовах роботи стала головною метою вашого життя. Бажаю вам міцного здоров'я, життєвого благополуччя, особистого щастя та нових звернень на благо української держави та нагоди відзначення для працівників соціальної сфери. Грамотою Старосадянського територіального центру соціального обслуговування надання соціальних послуг нагородження нагороджується Савчук Олену Володимирівну за активну участь та добросовісну роботу соціального обслуговування громадян такого віку. Самовіддана робота, високе почуття обов'язку та громадська позиція була на непростих умовах і стала головною метою вашого життя. Бажаю вам міцного здоров'я, життєвого благополуччя, особистого щастя та нових звершень на благо української держави та з нагоди відзначення дня працівників соціальної сфери. Ще раз вас вітаю з професійним святом Дня працівників соціальної сфери. Дякую.
Бажаємо вам щастя і любові у праці, наснаги і успіхів нових, душевної щедрості, зір світанкових, добробуту і щирості вашому дому. Музичне вітання прийміть від Анатолія Лодишка. Та біжить, та біжить крутими берегами я, моє життя. І не знаю, де воно причалить у своїй. Не можна вернути назад. Так мої руки пролітають, як по річці хвилі десь до небі. Це нікому в світі не течія, де спитає вона. Рідка, занеси мене до сині море, сили дай мені подолати всі другі мови. І кажи, доля де живе моя. Біля всіх квітів, квітів має течія жене. Але в тому житті немає, я знаю я, що берег там свій і найду. Сили мої, що не мене покидають, то прибувають до кінця. Бо та сила за всього я вважаю сам. Я пройду всі дороги свої. Не біжи, біжи, рікач, занеси мене до сині море, силу дай мені, подолати всі круті пороги. І кажи, доля де живе моя. Та веди мене і удачі без віку, міцного здоров'я і довгого віку, миру і злагоди, світлої в хату, днів якнайбільше, щастя багато. Прийміть дарунок «Таночок Бурундуки». Always be.
Звуть люди, усмішка не сходить з лиця, хай життя ваше піснею буде, а тій пісні не буде кінця. Зустрічайте оплесками Дарину Інгазову.
які все своє життя багато років попрацювали в соціальній сфері і всі свої сили віддавали такій благородній і важкій справі. Шановні ветерани, дякуємо вам за вашу працю. Бажаємо здоров'я, радості, довголіття, від людей добра, від сонця тепла, довго жити і долі посміхатись. Завдяки спільним зусиллям у соціальній сфері відбуваються відчутні зміни на краще. Вона стає ближчою до людини, все повніше задовольняє її потреби.
Ваша праця скромна і не завжди помітна, але завжди сповнена душевного тепла. За це вам шана і повага. А від нас прийміть веселий танець рок-н-рол. 1, 2, 3 o'clock, 4 o'clock, rock. 5, 6, 7 o'clock, 8 o'clock, rock. 9, 10, 11 o'clock, 12 o'clock, rock. We're gonna rock around the clock tonight. Put your bad bags up, join me home. Have some fun when the first place. We're gonna rock around the clock tonight. We're gonna rock, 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 rock. Over on it. We're gonna rock, gonna rock around the clock tonight. When the clock strikes 2, 3 and 4. Дякуємо за те, що збагачуєте нашу батьківщину теплотою своїх сердець і добрими вчинками. А це музичне вітання звучить для усіх жінок від Віктора Кочерги. То літа казкові, коли в дівчини жнива, на полях любові. Право косить парків, гострими очима, а вони з усіх боків, наче зарачина. Дівчина сміється і плаче, любить лиш тебе юначе. Ти у цьому зрозумів, і кохання зоня винна і. Дівчина сміється і плаче, любить лиш тебе юначе. Ти у цьому зрозумів, і кохання зоня винна і. А й 30 настає, достигає вишня. Хай би був, який жиє, аби заміж вийшла. Але де ті парухи з чорними бровами? Бо ж на марні йдуть роки без любові, мамо. Дівчина сміється і плаче, любить лиш тебе юначе. Ти у цьому зрозумів, і кохання соками набіг. Дівчина сміється й плаче, любить лиш тебе юначе. Ти у цьому зрозумів, і кохання соками набіг. Моє щастя, збережу любов і честь, може ще придасться. Але долю не спинить, ще далеко осінь, все одно прийде ще мить, він руки попросить. Дівчина сміється і плаче, любить лиш тебе юначе.
краще, і у цьому зрозумій, і кохання зорями на бій. Дівчина сміється і плаче, любить лиш тебе юначе, ти у цьому зрозумій, і кохання зорями на бій. Зрозумій, і кохання соками на бій. Шановні працівники соціальної сфери, ми ще раз вітаємо вас зі святом. Бажаємо вам та вашим родинам міцного здоров'я, щастя, домашнього затишку і тепла, творчого натхнення, здійснення всіх ваших задумів і мрій, щоб не вичерпалася ваша віра в щедрість людської душі, щоб вас завжди супроводжували милосердя та доброта, бажання та спроможність бути корисними людям. Низький вам уклін, шановні, за доброту, терпіння, щирість, любов до людей та співчуття. Ви робите потрібну і гуманну справу, надії вам і віри, натхненної праці задля розквіту України. Yeah.
на Україну. Шановні працівники соціальної сфери, і ще раз зі святом вас. Усього вам найкращого. Дякуємо за увагу. На все добре.